Україна будь-якої миті готується скликати Раду безпеки ООН через нагнітання Росією агресії та заяви ФСБ про уявних українських диверсантів в Криму, заявив представник Києва в організації. Тим часом уже стало відомо, українець, якого росіяни видають за розвідника, насправді викрадений член виконкому міськради Енергодара і ветеран АТО. Деталі в матеріалі Яни Лук'янець. Федеральна служба безпеки оприлюднила відео на доказ затримання нібито українських диверсантів у Криму. На картинці силовики витягають із сумок гранати, міни і підривники. А ще затриманий із кайданками на руках. ФСБшники називають його Євген Панов із Запорізької області, начебто службовець головного управління військової розвідки. Та його брат уже запевнив журналістів, що жодного стосунку до Міноборони України чоловік не має. І каже Євген Панов, ветеран АТО в минулому, а нині – волонтер і член виконкому міськради Енергодара. Цікаво, що заяви ФСБ та володаря Кремля Володимира Путіна щодо втрат серед федералів різняться. Силовики спершу заявили про одного вбитого колегу, згодом їх побільшало удвічі. Наші спецслужби предотвратили проникновення на територію Криму диверсійно-розвідувальної групи. Міністерство оборони України. З російської сторони є потери. Убито двоє військовослужбовців. Ми, безусловно, мимо таких речей проходити не будемо. Заявляє ФСБ про одного вбитого українця, але у вітчизняному Міноборони та Раді нацбезпеки заяви Кремля називають брехнею та провокацією. Експерти переконані, цю диверсію в Криму спланували і провели самі росіяни. Це сигнал і міру. Відповідно того, що Україна, відповідно, используют те методы, которые осуждаются во всем мире. Комплексное решение, как бы активизация многих тем, чтобы Россия могла, так сказать, закончить сценарий, во-первых, на Донецке и Луганске по своему формату, аж до выборов под контролем России. І друга ситуація вже окончательно вирішить вопрос з Криму. Вкрай оперативно на події відреагували Держдепартаменті Сполучених Штатів. Ми не хочемо, щоб нас відволікали від реальної проблеми, а саме від російської окупації і спроби анексії Криму та агресії на сході України, що триває. Нові звинувачення Кремля – це привід для чергових погроз на адресу України, заявив президент Петро Порошенко напередодні. Представник Києва в Організації Об'єднаних Націй підтверджує – варто готуватися до найгіршого. За його словами, Україна готова будь-якої миті скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН за потреби навіть і вночі. Звинувачення російською стороною України у тероризмі в окупованому Криму лунають так само безглуздо та цинічно, як заяви російського керівництва про відсутність російських військ на Донбасі. Ці фантазії – лише привід для чергових військових погроз на адресу України. Саме Росія вже давно щедро фінансує та активно підтримує тероризм на території України, піднявши його до рівня своєї державної політики. Петро Порошенко, президент України. Вірно кажуть, із пісні слов не викинеш. Після заяв Путіна занадто багато тривожних аналогій. Тепер ми живемо надією, але готуємося до найгіршого. Володимир Єльченко, представник України в ООН. Напередодні ввечері українське міністерство закордонних справ закликало світову спільноту вплинути на Кремль, аби запобігти подальшій агресії Федерації. А заяву про уявних диверсантів у Криму МЗС називає гібридною спецоперацією для виправдання окупації півострова і нових ворожих дій проти України загалом. Яна Лук'янець, Юлія Біглітцова, Сабиття, канал Україна.